Валерій Димов, політичний експерт, з нами вже на зв'язку. Пане Валерію, вітаємо вас. Доброго здоров'я, зичу. Добрий день, навзаєм. Ну що ж, пане Валерію, давайте аналізувати ось цю таку промову, звернення президента. Так, фактично, її можна на два компоненти розподілити. Це перше, більше так, внутрішнє звернення до українців. Наступне, адресат тут конкретний, Путін. З останнього розпочнемо. На вашу думку, наскільки дійсно ну, ось таке звернення і такий заклик доречний нині? Ми про це говорили з паном Чалим, і він сказав, що, ну, м'яко кажучи, такий крок собі необдуманий і може бути досить такі з несподіваними і не надто приємними для нас наслідками. Ваші думки, прошу. Я навіть не знаю, чи була там взагалі якась думка в цій фішці. Нам обіцяли ще 2 роки тому, у нас фактично річниця, 2 роки президентства Зеленського, так тоді нам обіцяли фішки. Ну, автором цієї фішки, думаю, що треба було б дійсно більш зважено підходити до виконання своїх обов'язків і не надавати, не підставляти президента Зеленського черговим таким ляпасом. Тому ця заява абсолютно недоречна. Вона є продовженням якраз того, що ви назвали перша частина зверненням до українців, тому вона скоріше слугувала продовженням цієї розкольницької політики, що нам заважають не слухати політиків, особливо тих або тих, от слухайте тільки мене, а я от такий, що готовий запропонувати зустріч в будь-якій точці українського Донбасу для того, щоб зустрітися з Путіним. Ну, це абсолютно було спрямовано на внутрішню аудиторію, на мою думку, тому що зовнішня фактично якихось бонусів, я навіть не знаю, яким чином можна було очікувати на зовнішніх фронтах гібридної війни. Тому Зеленського підставили, або він сам підставився. Пане Валерію, скажіть, будь ласка, ну чи доречно бодай в напрямку відумати, що ось може бути відповідь з Росії, там і Путін, ну якось там теоретично, гіпотетично скаже, давайте зустрінемося в Донецькові або в Луганськові. Ну тобто, перед тим як говорити ось президенту Зеленському такі слова, напевно, було ж варто там продумати, а що ж робити далі? Ну уявімо, що так станеться, і що Зеленський поїде в Луганськ або в Донецьк, чи Путін туди поїде? До речі, Донбас включає історично, це новий яз. Донбас, це фактично, я погоджуюсь з Резніковим, я до того казав про те, що фактично не можна використовувати такого роду терміни, тому що це певну міру суб'єктивізує того, чого немає. Так от, якщо вже говорити про значення, і цей новий яз Савковий, Донбас, то воно включає Ростовську область, там вже є один чувак, який був на посаді президента України. Тому питання зараз в тому, що, ну, на мою думку, я не хотів аналізувати це практично повідомлення Зеленського, тому що там ляпас на ляпасі. Там, насправді, на мою думку, просто не буде відповіді Путіна, а будуть взагалі такі, знаєте, дрібненькі політики або політикині йому щось відповідати. Тобто принижувати його не будуть. Ну, я вже знаю там реакцію Зеленського, Зюганова на ці речі. Це також певну міру реакція. Він нагадує про себе якраз через це повідомлення Зеленського. Він каже, так давайте, значить, в зверненні, давайте будемо атакувати Україну, захищати свій там Донбас, своїх на Донбасі, свій язик. Це практично ті речі, про які Зеленський час від часу говорить і зараз. Яка різниця, іменем якого героя, на якому язикі названа та чи інша вулиця, головне, щоб вона була заасфальтірована і таке інше. Тобто це певну міру відповідь. Я прогнозую відповіді взагалі якихось там дрібненьких. Знаєте, я не хочу зараз тролить президента Зеленського і підказувати це росіянам, але тут буде таке пушкінське, знаєте, Абаніка співа мого меншого брата, пам'ятаєте сказку «Абалді». Дуже шкода, що такі речі приходять в голову після того, як сам президент Зеленський підставився, тому що він підставив і Україну. Думаю, що він насправді з самого початку того синхрону, який ви надавали, також має спотворену реальність і досі продовжує бачити або заглядати в очі Путіна, намагаючись там побачити мир. Це я цитую президента Зеленського, який побачив в очах Путіна бажання миру. Певну міру також підігруючи тому, що нібито у нас громадянський конфлікт, а не агресія. Тому що бачити в очах агресора мир – це підігравати
риториці агресора, що я тут ні при чому, я ж за мир. Ти ж сам про це сказав. Тому певною мірою, коли Зеленський говорить про те, що Путін сказав, що коли драка неізбежна, нужно бути першим, то нагадую, що це бить першим, воно вже відбувається. І президент Зеленський, який говорить про те, що президент Путін говорить про те, що можна бити першим, він певну міру говорить про те, що Путін ще не вдарив, але може вдарити. А значить, ті загиблі хлопці, які вже 30 з початку цього року, нібито вони загинули не від пуль Путіна, тому що він нібито не вдарив. Тому що, значить, це б'є хтось, на кого, ну, може впливати, а може не впливати Путін. От давайте зустрінемось, і тоді я йому щось поясню, а він, можливо, пояснить тим, хто вбиває. Тому нам треба прекрасно розуміти, і що Зеленський цього не розуміє, що у нас війна не з людьми з Донбаса або з окупованого Криму. У нас війна з Росією, і тому такого роду речі вони можуть зважено, скажімо так, висловлюватись. Ну, скажімо так, для того, щоб не підігравати, я ще раз наголошую, інформаційні, дипломатичні, юридичні складові цієї гібридної війни і гібридної агресії Росії проти України. Зеленський далі грає фактично свою роль свого простого хлопця, намагається використовувати таку просту риторику, яка нібито зрозуміла українцям, але нам набагато більше зрозуміла та загроза. І ті формати, в які, як в ліщата, загнали президента Зеленського, і загнався саме той Путін, який би хоче зустрітися. Не буде зустрічатися Путін, якби Зеленського, можливо, пане Валерію, ще запитання від моєї колеги до вас. Пане Валерію, скажіть, будь ласка, ми ж всі розуміємо, для того, би протистояти агресорові, так, ми повинні бути сильними зсередини. Маємо останню інформацію Служби безпеки України про те, що затримали 60 молодиків, так, тітушками їх називають в СБУ, які, за інформацією Служби безпеки, на замовлення проросійської політичної партії везли їх на Харківщину для того, аби там створити, цитую, картинку для російських ЗМІ. Потім народний депутат від «Слуги народу» їде до Лукашенка на якісь перемови. Скажіть, будь ласка, як спецслужби, влада сьогодні можуть запобігти ось цим так званим картинкам для російських ЗМІ, для яких їдуть акторами громадяни України? Ну, я би хотів, да, щоб спецслужби України займалися безпосередньо безпекою України, а не були тими, хто використовується задля, ну, скажімо, використання політичних замовлень. Я, ну, в даному випадку схильний довіряти тому, що зараз спецслужби зробили і затримали тих людей, які створювали картинку. Але нагадаю, що, наприклад, ми знаємо ситуацію, я кажу зараз про спецслужби, ми знаємо про ту ситуацію, наприклад, яка склалася з санкціями США проти людини, яка працювала практично на високій посаді в Слузі народу. І це не спецслужби України зробили, а це зробили американське Міністерство фінансів. Американське Міністерство фінансів і американська адміністрація вводить санкції проти Коломойського. Але ми нічого не бачимо, щоб розслідували ситуацію тут всередині України. Американці зараз показують, скільки Коломойський відмив грошей в Америці, купивши там сталеварні заводи, але спецслужби України чомусь не можуть нічого нам сказати, яким чином ці гроші виводилися звідси, з України. Тобто ми маємо бути тут насправді переконаними, а не пасти задніх. Тому я не буду казати про Bellingcat, розслідування щодо справи вагнерівців. Я не буду казати про інші речі. Коли президент Зеленський говорить про те, що ми маємо бути єдиними спочатку в першому слові своєї преамбули, свого звернення, а потім 5-7 хвилин розповідає насправді, хто винен в тому, що ми не єдині в його, скажімо так, одностайній підтримці, то він насправді сам є тим розкольником, і нам був, на превеликий жаль, спецслужби як інституції у нас також певною мірою політизовані. От просто ще такий приклад. От нагадую про те, що коли Іран збивав, зараз також це на слуху, Іран збивав український літак, то спецслужби наші нічого не заявили. А потім ми слухали, що СБУ знала, РНБУ знала, що збив літак. Але якщо голова Баканов СБУ був в Куршевелі, президент тоді в Омані, то вони чомусь чекали вказівки, а не виконували свої обов'язки. Нагадаю,
що, наприклад, спецслужби США, якщо вже ми проводимо паралелі, не дивлячись на те, що адміністрації Трампа було невигідне це розслідування розвідки, коли вони запроваджували санкції проти Дубінського і ще шістьох українських громадян. Так от, нагадую, не дивлячись на те, що Трампу це було невигідно, все ж таки ці санкції були запроваджені. Почув. Так працюють незалежні інституції. У нас немає незалежних інституцій. У нас зараз тривають переговори з МВФ щодо того, що був Національний банк, у нас незалежну інституцію. Але ж там прекрасно пам'ятають, як, увага, 95-й квартал, увага, за Національним хором імені Григорія Вільовки співав «Горіла хата палала», тому що це треба було, ну, і дуже було популярним серед прихильників Зеленського. Це бачить і МВФ, бачать і експерти, бачать і громадяни. Тому я за те, щоб спецслужби насправді дійсно викривали тітушок, викривали тих фактично ту п'яту колонну, яка не прихована, практично працює в тому числі в Верховній Раді, але на превеликий жаль, думаю, що сьогодні вона більше займається політичними справами, аніж виконує свої безпосередні завдання. Я Валерію. Маю на увазі зараз не тих офіцерів-патріотів, а маю на увазі політичне керівництво спецслужбами України. Почули. Валерій, дякую за коментарі. Валерій Димо, політичний експерт, був з нами на зв'язку.